Україна запросила Словенію приєднатися до Кримської платформи. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час спільного брифінгу зі своїм словенським колегою Анже Логаром. Кулеба заявив, що ухвалена РНБО стратегія деокупації Криму складатиметься з двох політичних блоків – внутрішнього і міжнародного. А Кримська платформа – ключовий елемент цієї стратегії. Безумовно, ключовою ініціативою є запуск Кримської платформи. 7 років після початку незаконної окупації Криму Російської Федерації, після всіх тих системних порушень прав людини, які вчинила Росія на окупованих територіях, це не лише політично і юридично, але і морально правильно підтримати Кримську платформу. І та нервова, а місцями навіть істерична реакція на Кримську платформу, яку ми чуємо з Росії, підтверджує, що ми на правильному шляху. Крим був, є і буде Україна.